Драматична історія із щасливим фіналом. У Дніпрі пенсіонерка впала у напіввідкритий люк і дивом вижила. Надзвичайна подія сталася вранці середи біля однієї з багатоповерхівок у лівобережній частині міста. Жінку, що опинилася у двометровому провалі, вчасно помітили перехожі. Вони викликали поліцію та медиків. За допомогою небайдужих свідків сивочолу пані, яка відбулася переляком, витягнули на поверхню, а небезпечний люк мешканці мікрорайону прикрили бетонною плитою. Ну як ви? Та нічого. Не зламали, нічого. Та я не знаю, я ж що. Скоро не нужна, здравствуйте. Ні, скоро не нужна, я ще поки. Ну, звісно, я нічого не болить. А як ви туди? Ну, я стала на кришку, а вона гнилая, і я туди провалилася.